Тернопільщина прощалася сьогодні із загиблим бійцем 128-ї гірсько-піхотної бригади Русланом Голембйовським. Чоловіку було 33. Він загинув наприкінці листопада поблизу станиці Луганської. Підірвався на ворожій розтяжці. Руслан був сапером, на війну попросився добровольцем. Попрощатися з загиблим земляком вийшли тисячі жителів Підволочиська. Труну з тілом пронесли через усе місто. У храмах били у дзвони. Люди стояли з лампадками у бабіч дороги. Загальну міську панахиду за Русланом Голембйовським відправили просто неба в центрі містечка. Відспівували бійця 16 священників. Чоловік не встиг одружитися. У нього залишилися батьки та сестра з родиною. Поховають Руслана завтра у його рідному селі Клебанівка. Добра, чуйна людина була. Такі дуже одиниці людей є, що захищають нашу Україну.